Пане Вікторе, хочеться одразу розпочати з радісної новини для громади. Це, власне, у вас на тому тижні з'явилася електроенергія. Як довго були без електропостачання? З початку війни, з 2 березня, на нашій території сільської громади пропало електропостачання. І по цей місяць світла не було. Але не тільки світла, не було інтернету, не було зв'язку і відсутнє газопостачання. Газопостачання до сих пор не відновлено. Але електропостачання зараз відновлено в 2 населених пунктах – село Воздвижівка і село Верхня Терса. По планах ми думаємо, що в короткі терміни буде відновлено електропостачання ще в 2 населених пункти – село Копані і село Долинка. В цей час, коли у нас не було електропостачання, нам Міжнародний Червоний Хрест передав генератори в кількості 7 штук. Да, ми поставили ці генератори, запустили їх, але є свої недоліки, щоб вони працювали по 4 години на сутки. І дуже багато було диспалива розход, тому що була сильна нагрузка на них, і вони себе якось не оправдали. Тому було поставлено питання, щоб провести лінію ще одну на нашу територію і завели на території нашої громади електропостачання. Як, власне, населення готується зараз до зими, оскільки від електропостачання можна було грітися теплообігрівачами? Що є, оскільки, я так розумію, що газу і досі немає? Значить, у нас зараз виділені кошти державою. Нам виділили 5 мільйонів на дрова. І ми зараз заключили вже договір з полтавським лісництвом на 1350 кубів. Я думаю, що в короткі терміни ця деревина прийде автомобільним транспортом на нашу територію, і потім ми будемо людям це роздавати. Також у нас зараз постачають благодійні організації брикети. Ми теж забезпечуємо зараз пенсіонерів, багатодітних будемо забезпечувати, але зараз йде, як говорять, 80+, а потім будемо підніматися вище і вище, скільки хвате нам дати. Це для всієї території, а в мене 13 населених пунктів, а населення зараз 2700. Скільки виїхало? Я так думаю, що нас більше приїхало, чим виїхало. Тобто ви ще й приймаєте переселенців? Ми ще й приймаємо. Ми видаємо і гуманітарну допомогу, і я думаю, що видамо і паливні матеріали. Здебільше люди звідкіля приїжджають? Здебільше із Гуляйполя, з Залізничного. Це 2 таких населених пункти, які до нас приїжджають люди. Тут то родичів, то будинки займають, які були пусті. Знаємо також, що постраждало 2 школи від ворожих дій окупантів, де були зруйновані. Власне, чи відновлюєте, чи є матеріали, аби дійсно залатати хоча б і вберегти їх? Значить, перша в нас школа постраждала – це Добропільська. В сільській раді був матеріал, і він і зараз є. Є плівка, є ОСБ, є ліс, матеріали, які в тій кількості, що було потрібно на Добропільську школу, ми надали. І також друга школа постраждала – це Воздвижівська. Тут розруха більша, але теж матеріали всі видані, працюють і вчителі, і випускники, і небайдужі люди допомагають все. Я думаю, що ми цим закриємо. І стоїть зараз питання, щоб в майбутньому ці школи відремонтувати, і щоб дітки наші вчилися в цих школах. А як з навчальним процесом? Значить, у нас дистанційно йде навчальний процес. Якщо так брати в цілому, діти з родинами позалишалися чи багато виїхало? Всі діти залишилися на території з батьками своїми.
декілька чоловік, може, з усієї громади. Ну, от у Возирівській тут 8 чоловік виїхало, далі по школах там в кого 2 чоловіка виїхало. Я думаю, що чоловік, якщо чоловік 20 виїхало, діточок, то це і то забагато. А що з забезпеченням гаджетами учнів, гаджетами вчителів і чи мають змогу підключатися через інтернет? Зараз інтернет працює мобільний. Учителів ми забезпечили, облдержадміністрація нам допомогла в цій ситуації. Дітки теж є, але є ще деякі питання, які, я думаю, вони будуть вирішуватися разом з директорами шкіл. Якщо буде, ми будемо допомагати. З нами також, що і постраждали звичайні людські домівки, обійстя внаслідок ворожих обстрілів. Наскільки багато постраждало, чи вдається відновлювати? В кожному з населеному пункті у нас дуже багато постраждалих будинків. У нас матеріал є на відновлення будинків, ми ще замовляємо матеріал, нам обіцяють ще попривозити багато. Потрібен, звісно, шифер. Це одне із таких болючих питань, тому що дуже багато пошкоджено криш. Ось так дивитесь по населеним пунктам вашої громади. Здебільшого можна відновлювати чи доведеться все-таки будувати з нуля? Є такі будинки, що вже неможливо їх відремонтувати. А такі будинки, да, там криші, вікна, двері, це все можна відремонтувати. Чи підраховували приблизно, які збитки завдані бюджету громади? По цим руйнуванням ми ще не підраховували, а війна нам ввела свої корективи, і ми не дополучили в бюджет більше 30%. Але це ще і добре, що в нас десь 70% ми ще держимося на своєму бюджеті. Це якщо в гривнях скільки? Приблизно хоча б? Більше 5 мільйонів. А що, власне, з підприємницькою діяльністю? Чи багато позакривалося малих підприємців, аграріїв, можливо, припинили діяльність? Чи є наповнювачі бюджету, власне, продовжують працювати? У нас на території 3 сильні аграрні підприємства. Одне з них, да, воно не працює зараз, закрилися вони, але 2 залишилися. Дякуючи їм за їхню допомогу. За те, що вони залишились на території, і з перших днів це, я вам скажу, допомога така, що і водопостачання не було ніде нічого. Вони взяли на свої руки це, поки ми наладили це все. Люди залишалися із водою, ну, що могли. І я вам скажу, що і техніку надають, і людей дають, допомагають. Допомога дуже сильна з цих агроконтинента і агронива. Це 2 таких сильних хазяйства. Підприємницька діяльність у нас, жоден підприємець не закрив свою підприємницьку діяльність. Всі магазини працюють, товар доставляється, пенсії вчасно, заробітна плата вчасно. Так що життя продовжується. І, власне, що з медициною в громаді? Є лікар, є амбулаторія, ФАПи в кожному, Долинка, Добропілля, ФАПи працюють, весь персонал на своїх робочих місцях. Деякі є недостатки, ну, це зрозуміло. Вони і в мирний час були, і будуть і зараз. Але я думаю, в майбутньому у нас перед Новим роком, у березні місяці, повинна була відкриватися нове приміщення амбулаторії. Ну, дай Бог, воно ціле, залишиться, відкриємо. Доробимо, трішечки там залишилося. І буде нова амбулаторія. Обладнання все є, меблі є, заходь і працюй. Пане Вікторе, я вам дякую за розмову і слава Україні. Героям слава.